непомірна та справжня весняна, так описують синоптики погоду в Закарпатті. За прогнозом, наступні 7 днів обіцяють бути теплими, за винятком середини тижня. Саме у середу та четвер краще одягнутися тепліше. Ну а вночі взагалі стовпчик термометра опуститься до нуля. Максимальні денні на рівнині будуть температури, будуть сягати плюс 10, плюс 15 градусів тепла. Середа-четвер, коли нічні температури будуть опускатися до від'ємних значень або близьких до від'ємних навіть на рівнині. З небезпечних явищ в області зберігається лавинна небезпека третього рівня. Тому охочим підкорити вершини Карпат, краще дочекатися покращення погодних умов, щоб відпочинок не закінчився фатально. На низовині цими днями також вируватиме сильний вітер. Також у гідрометцентрі кажуть, що наступні 2 доби накрапатиме, але підтоплень боятись не варто. Будуть випадати, знову ж таки, опади виліді дощу, мокрого снігу і снігу. Якщо на заході, то це сьогодні увечері та в першій половині ночі. А от якщо говорити про східні райони краю, то це друга половина ночі і майже вся доба 19 березня. Ризиків вони не призведуть ні до підвищення рівнів води, ні до якихось інших негативних наслідків. Варто додати, що останні вихідні на Тячівщині та Міжгірщині трохи засніжило. Та синоптики кажуть, нічого аномального у цьому нема. А от суттєве потепління, за попередніми прогнозами, очікується у квітні місяці.